Ну а далі будемо говорити з нашим китайським колегою Олександр Николишин, співробітник китайської медіакорпорації. Вітаємо тебе. День, радий вас чути. Привіт. Олександре, привіт тобі. Перша тема, яку хочемо обговорити, Китай оголосив про додаткові зобов'язання щодо реагування на кліматичні виклики. З такою заявою, зокрема, виступив голова КНР Сі Цзіньпінь на віртуальному саміті у сфері зміни клімату. Про що йшлося, що вирішено? Так, він зробив таку заяву. Що конкретно він сказав? Це, по-перше, що до 2030 року Китай готовий зменшити викиди вуглекислого газу на одиницю ВВП на 65% порівняно з показниками 2005 року. Також до 2030 року частка невикупних енергоносіїв у загальному обсязі споживання енергоресурсів країни має скласти приблизно 25%. Також до того часу планується збільшити лісовий фонд на 6 мільярдів кубометрів, тобто такі дуже великі, грандіозні плани у Китаї у цьому напрямку. От і навіть більше, він говорив не тільки про 2030 рік, а навіть про 2060. І він заявив, що планується, що Китай до 2060 року досягне вуглецевої нейтральності. Якщо говорити ось про 2005 рік, з яким він порівнював, то це такий знаковий рік для Китаю в боротьбі з забрудненням екології. Справа в тому, що у 2005 році Сі Цзіньпін вперше оприлюднив свою концепцію, яка дослівно з китайською прикладається як зелені гори і смарагдові води – це безцінні скарби. Вона передбачає будівництво такої великої всенаціональної екокультури. Тоді Сі Цзіньпін ще не був головою КНР, він працював у провінції Чжецзян, і тоді цю концепцію впроваджували в рамках провінції. До речі, ця провінція стала першою у Китаї екологічно чистою провінцією. Коли ж він став головою КНР, цю концепцію почали впроваджувати вже у загальнонаціональному масштабі. З того часу в країні почали реалізовувати дуже багато різних проєктів із боротьби з забрудненням повітря, з забрудненням річок. Також впроваджували різні проєкти з лісопосадок, з боротьби з опустелюванням, сприяли розвитку вітрової енергетики, сонячної енергетики, будуються електрокари, робиться дуже багато всього. І якщо так дивитися неозброєним оком, то навіть на око, чесно скажу, порівняно там з 2013 роком, я вже тут жив у Китаї, зараз проблема смогу, проблема забруднення повітря стала справді набагато меншою, набагато більше днів із чистим повітрям у Китаї, власне, в Пекіні зараз. Ну і, Саш, хочу запитати трошечки про науку, модуль китайського зонда. Можу помилятися, Чан-Е-5, поправиш мене. Так? Правильно, доставив, так. Дякую. Доставив на Землю зразки ґрунту з місяця. Що відомо, що кажуть науковці? Наскільки це таке велике, знаєш, відкриття? Ну, це дуже велике відкриття. Цей модуль повернувся 17 грудня. Відразу про це оголосили. Того ж дня голова КНР Сі Цзіньпін привітав з успішним виконанням місії, адже вперше в історії Китаю зразки ґрунту з іншого небесного космічного тіла доставили на Землю. Також вперше зразки місячного ґрунту за останні 40 років взагалі були доставлені ось у світі. Раніше це вдавалося зробити Радянському Союзу і Сполученим Штатам Америки. Китай став третьою країною, яка змогла виконати таке завдання. Тому дуже уважно за цим стежили у Китаї, адже тут місцеві фахівці назвали цю місію найскладнішою і найбільш напруженою в історії китайської космонавтики. До речі, вона тривала менше місяця, ось 24 листопада цей зонд відправили, зонд Чан-Е-5 відправили у космос. 1 грудня вже спеціальний модуль приземлився на поверхні місяця, там продовжувалося 4 годин роботизована рука збирала ґрунт.
Було зібрано близько 2 кілограмів ґрунту, відправили назад на орбіту, там передали спеціальний модуль для повернення, і цей модуль повернувся вже на Землю. Тому тут впродовж цієї місії було багато різних завдань, які раніше не виконувались китайськими фахівцями. Тому справді місія була досить складною. Але після успішного її завершення, як повідомили в Китаї, як повідомило Національне космічне управління, завершена також успішна ціла програма з дослідження місяця, яка тривала з 2004 року. Вона мала кілька етапів. На першому етапі було здійснено обліт довкола місяця, потім відбулася посадка на місяць, і ось нарешті третій, останній етап доставили зразки місячного ґрунту. І як стверджують також в цьому управлінні, цей набутий досвід допоможе далі Китаю в наступних програмах. Планується в майбутньому доставити вже космонавтів на місяць, збудувати там базу, із якої могли б відправляти вже наступні місяці для подальшого більш глибокого дослідження космосу. Ну і хочеться ще, звісно, спитати тебе щодо теми, яка всіх нас об'єднує, власне, пандемію коронавірусу, з якою бореться увесь світ. У Китаї заявили, що розробка вакцин проти COVID-19 вже знаходиться на фінішній прямій. Розкажи про те, коли вже, можливо, буде починатися вакцинація у Китаї. Ось цю заяву зробив фахівець Державного комітету у справах охорони здоров'я КНР Джен Джунвей. За його словами, Китай готується вже до масового виробництва вакцини і готується потужності для цього. Але коли точно він не заявив, то сказав, що вже скоро, що Китай готується, але для цього потрібно дочекатися закінчення цієї третьої фази клінічних досліджень, на якій вже зараз 5 різних вакцин китайських. І, власне, він сказав, що для того, щоб оцінювати, наскільки вакцина готова до використання, потрібно враховувати багато різних факторів. Це, звісно, її безпека, це її ефективність і це її ціна, тому що вона повинна бути доступною. У випадку Китаю він вже, в принципі, досить давно взяв ситуацію з коронавірусом під контроль у Китаї і не має необхідних умов для цих досліджень. Тому дослідження вакцини, вони весь цей час переважно велися за кордоном. І це теж створювало певні додаткові труднощі. Так що треба все ж таки дочекатися офіційного закінчення цих випробувань, і тоді вже можна буде запускати вакцини у використання. І, до речі, цього тижня прийшла новина з Об'єднаних Арабських Еміратів. Це одна з країн, де проводилися дослідження китайської вакцини, і там заявили, що унаслідок випробувань вже вони отримали певні результати, які стверджують, що китайська вакцина виготовлена компанією Sinopharm. Вона ефективна на 86%. І це означає, що її можна використовувати, і вони офіційно її затвердили і будуть використовувати у себе. Китай ще такого офіційного підтвердження не зробив, але раніше повідомлялося, що держава КНР дозволила використовувати свої вакцини у таких екстрених випадках. Дякуємо тобі, Сашо. Дай нашим глядачам, з нами був Олександр Николишин, співробітник китайської медіакорпорації. Друзі, на цьому будемо дякувати вам. Всім гарних вихідних. Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал «Правда тут» і обов'язково ставте лайки. Помітьте, відмітьте собі також оцей дзвіночок, аби він вам нагадував, що «Правда тут» розпочинає свої ранки, розпочинає цікаво, і у вас є змога до нас доєднатися. Також пишіть коментарі. Ми вас і почитаємо, і почуємо, і, можливо, навіть дослухаємось. Дякую вам за увагу. Побачимось.